Вас вітає мультимупсик! Domestic animals – свійські тварини. Повторюй за мною. Кіт. Кет. Кет. Пес. Дог. Дог. Корова. Кау. Кау. Кінь. Хоз. Хоз. Коза. Гот. Гот. Вівця. Шіп. Шіп. Курка. Хен. Хен. Півень. Рустер. Рустер. Качка. Дак. Дак. Гуска. Гус. Гус. Свиня. Піг. Піг. Кролик. Rabbit. Rabbit. Індик. Turkey. Turkey. Віслюк. Donkey. Donkey. The end. Чудово! Ти молодчинка! До зустрічі! Бувай! Бай-бай!